Цьому в Україні на Інтері новини. Я Олександр Поросяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу три ворожі атаки. Наслідок обстрілу один військовий поранений. Ворог бив у напрямку Новотошківського і Красногорівки. Накривав із протитанкових і автоматичних гранатометів, а біля трьохізбинки і із стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Майже 10 тисяч інфікувань ковідом за попередню добу в Україні. Від ускладнень померли 317 людей. Ушпиталили майже 2 тисячі. За даними МОЗу, вже 8 областей відповідають показникам помаранчевої карантинної зони. Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернівецька. Повністю вакциновані 5 мільйонів 820 тисяч громадян. Пік захворюваності на ковід в Україні припаде на кінець жовтня, початок листопада. Такі прогнози оприлюднив секретар Радбезу Олексій Данілов. І він презентував електронну аналітичну систему СОТА, яка відстежує інформацію щодо перебігу коронавірусу в Україні. Вона містить дані по областях: заповненість лікарень, кількість і вік щеплених, наявність вакцин. Секретар РНБО також зазначив, що через погіршення епідемситуації уряд розглядає можливість дочасних шкільних канікул. На кінець місяця у нас буде саме, скажімо так, пік. От і вважаємо, що ми його маємо пройти, скажімо так. Будуть прийняті рішення стосовно роботи, будуть прийняті рішення стосовно, скажімо так, роботи шкіл, там, вищих навчальних закладів. Ми до цього будемо готові. Понад 400 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Туреччині. Понад 7 тисяч інфікованих померли. Іспанія схвалила бустерне щеплення для тих, кому за 70. Вакцинація розпочнеться вже наприкінці жовтня. Тим часом Австралія не прийматиме іноземних туристів до 2022 року. Через пандемію потрапити на континент зможуть лише кваліфіковані мігранти та студенти. Право на гідну медичну допомогу вимагали у Харкові пацієнти онкологічного центру. Цю можливість вони бояться втратити, бо депутати облради не продовжили контракту з директором закладу. Він очолював його 5 років. За цей час смертність від раку на Харківщині зменшилася у 5. Це офіційна статистика. З пацієнтами та лікарями поспілкувалася Світлана Шикера. Харків сколихнув справжній медичний скандал. Депутати облради вирішили не продовжити контракту директорові місцевого онкоцентру. Це неабияк обурило і медиків, і пацієнтів з родинами, і місцевих активістів. Я підтримую Дениса Скорого. Ми підтримуємо Дениса Скорого! Сотні людей зібралися під стіни обласної ради, влаштували інсталяцію. Як було до приходу очільника лікарні, панцирне ліжко і як стало – нове зручне крісло, на якому зараз проходять хіміотерапію. Я через рак пройшла дважды. Я живий примір тих змінень, які благодаря новим врачам, новим підходам, правилам, тим про соблюдення протоколів реалізовані. Я певна, що в адміністрації працюють не злі люди. Це просто люди, які бачать цифри на папері. І я дуже хочу, щоб вони побачили, що це зниження на 5% смертності в 5 разів. А ці кадри в Харківському онкоцентрі ми знімали 5 років тому. Дах протікав у палатах пліснява. Операційні непристосовані із застарілим обладнанням. Тепер тут і новітні устаткування, і сучасні операційні, а ще команда хірургів з усієї країни і забезпеченість ліками. Один курс лечения химиопрепаратами и этим таргетным препаратом стоит порядка 100 тысяч гривен. И это все абсолютно перекрывается с помощью наличия препаратов по бюджетным поставкам. Пацієнти зібрали підписи на підтримку директора онкоцентру. Сам Денис Скорий каже, не здаватиметься і подаватиме документи на участь у новому конкурсі на право ще раз очолити онкоцентр. Це питання не лише персонально моє, так? Тобто за мною є дуже велика команда, яка здобула на сьогодні хороші результати. Бачимо, як можна із цієї лікарні зробити дійсно лікарню світового рівня. Та з облради до мітингарів так ніхто і не вийшов. Світлана Шикера, телеканал Інтер, Харків.
Пенсіонери-педофіли. У Чернівцях правоохоронці затримали двохлітніх чоловіків за сексуальні злочини. Першому з них 74 роки, другому – 66. Обидва 15 років безкарно гвалтували неповнолітніх і знімали все на фото і відео. Саме завдяки таким записам правоохоронцям і вдалося їх упіймати. Зараз затримані у СІЗО. Одному з них загрожує 15 років за ґратами, іншому – довічне ув'язнення. «74-річний громадянин почав вести екселівську таблицю, скільки грошей він отримав за ту чи іншу дію, за те, що вступають діти в статеві зносини, скільки залишав собі, скільки віддавав дитині. Наразі підозрювані. Жодних показів не дають, але цього вже й не потрібно, оскільки їхня вина доведена повністю». 74-річному чоловіку інкриміновано вчинення 58 кримінальних правопорушень. Це зґвалтування, сутенерство, створення та утримання місць розпусти. 66-річного громадянина обвинувачення у скоєнні 29 кримінальних правопорушень. Це зґвалтування і вчинення дій сексуального характеру з особою, що не досягла 16-річного віку. У Смілі на Черкащині правоохоронці розслідують розкрадання коштів під час ремонту доріг. За документами, підрядник мав провести часткову заміну покриття на 4 міських магістралях. Бюджет робіт – 4 мільйони гривень. Скільки коштів осіло в кишенях підприємців і чиновників? І чи надовго вистачить нового асфальту? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Уже рік, як смілянські водії не пригальмовують перед ямами на цій ділянці вулиці Шевченка. Минулого літа тут замінили покриття. Шляховики працювали понад місяць. Старий асфальт зняли і поклали новий. Роботи декларували як капітальні. Щоправда, місцеві жителі та водії таким формулюванням приголомшені. А де ж капітальний, якщо це ямковий був? Це був ямковий, і то не всі ямки навіть позароблювали. Це я нічого не бачу, то капітального ремонту. Як сніг зійде, то в місті з асфальтом може бути таке, як обично в нас роблять. Та й покриття шляховики замінили лише на ділянці пів кілометра. Капітально ремонтували так званими картами. Лише 4 відтинки вулиці. Решта проїжджої частини так і залишилася старою. Така ж ситуація зараз ще по 3 місцевих дорогах Сміли. За цей капітальний ремонт із місцевого бюджету підрядник отримав 4 мільйони гривень. Угоду уклало попереднє керівництво міста, розповідає теперішній міський голова. Каже, за документами начебто все мало бути гаразд. Технічний нагляд поставив свій підпис під тим, що роботи виконані згідно ДБНів і всіх відповідних нормативів. Ті люди, які ставили підписи на актах виконаних робіт, це колишні працівники управління житлово-комунального господарства, вони зараз не працюють в нашій структурі. Хоча й не працюють, але слід залишили, кажуть в СБУ. Під час перевірки слідчі виявили привласнення підрядником 4-ї частини сукупного бюджету ремонту. За матеріалами Служби безпеки, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Для реалізації злочинної схеми комерсанти вносили недостовірні відомості щодо кількості використаних матеріалів та обсягів виконаних робіт. Ініційовані експертизи управлінням СБУ встановили, що комерсантам вдалося завдати збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Правоохоронці підозрюють, що до цих махінацій також причетні й колишні посадовці Смілянського міськвиконкому. Утім, підозру наразі вручили лише керівникові підрядної організації. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Витік нафти на узбережжі Каліфорнії може призвести до катастрофічних наслідків для природи. У Конгресі звернулися до президента Джо Байдена із закликом запровадити у штаті надзвичайний стан. Це дозволить залучити державні кошти для подолання наслідків витоку. Я нагадаю, минулої суботи на нафтовій свердловині в Каліфорнії сталася аварія. У підсумку, у води Тихого океану потрапило приблизно 3 тисячі барелів нафти. У прилеглих районах закриті всі пляжі, заборонено ловити рибу. Нині на місці працюють надзвичайники. Найновіше місце на планеті створив іспанський вулкан Ла-Пальма. Так місцеві жителі прозвали територію площею майже 33 гектари, повністю вкриту лавою. Раніше на цьому місці був місцевий пляж, один з найулюбленіших серед серфінгістів. Нині контролюють, щоб туди ніхто не наближався, оскільки контакт лави із солоною водою може спровокувати токсичні викиди. Я нагадаю, вулкан на іспанському острові Ла-Пальма почав вивергатися 19 вересня і зруйнував понад 1000 будівель.
Кліматична премія. Нобелівський комітет оголосив переможців у галузі фізики. Лауреатами стали кліматологи Шукуру Манабе та Клаус Гасельман, а також фізик-теоретик Джорджіо Парізі. Манабе і Гасельман дослідили, як людство впливає на зміну клімату. Вони довели, що збільшення температури на поверхні планети безпосередньо пов'язане з викидами вуглекислого газу в атмосферу. За це вони розділять половину премії. Другу половину отримав Парізі за дослідження того, як безлад і відхилення взаємодіють у різних системах, від атомів до планет. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.